Макс, вам привіт. Ну, я так думаю, що Макс. Давай тобі затоную лиця своїм ще. Вау, єбать смішно. Немає. О, Мавро, спасибі за троянку. Як відноситься на даний момент до Макса Тимчешна? Дуже добре від нього до нього відношуся. Він дуже хороший. І величезний молодець. От, тому прекрасно відношусь. От, тільки ми не спілкуємося. О, спасибі за подарунки. Цей. А, бля, я йому. Я запуталась, дробоявка. Що я написала? А, бля, бля. Блін, я дебілка. Я, коротше, одному знайомому мене то написала. Вообще попутала. Йоп, твою мать. Хуйово. Блін. Спасибі, що лайкаєте, коротше. Той, пишіть щось. Щось питайтесь, 90 гривень є. Така гарна, дуже дякую. Блін, чого я така тупа? Йо-моє. Рокі, іди спи. Іди злазь. Я тебе спадки. Все. Так. Коротше. А, я щось розказувала ще за політех. Блін, мені цікаво, що це буде, звісно, за туса. В молодо-зелено, ще й... Платний вхід 200 гривень і буде дискотека. Ну, не знаю, не знаю. Враховуючи, яка була поїздка в Славськ по свята. Без поняття. О, Олько, привіт. Васенька, ти коли будеш? Мене тато завезе десь в 3-й, 5-й, 4-й. Який ти факультет? Я менеджмент. Менеджмент. Вот. Перший курс. А це перший курс? Стоп. Чекай, а це Яринка вийшла, яка мені написала за політех? А от, вона тут. Ну, бо свята Славська від Інему була чудова. В ноль сьогодні? Ні. Ну, побачимо. Ну, не знаю, ну, може. Але я ненадовго, я десь до 6-ї, тому що я потім маю ще з Даном зустрітись. Він мене забере, коротше, я потім ще маю... На Ліванду попасти. Я без ночовки. Я чула, що посвята в Славську. Ой, була від Динамо. Ахуєнна. Дуже класно. Ахаха, вже очки загорілись. Так. Ну, але якщо я буду в ноль, і мене Дан забере в ноль, він мене вб'є. Тому мені треба так, трошки бути не особо в ноль. А потім. Коротше. Таке. Ми розберемося. Тому я приїду чим швидше, щоб швидше цей вивити. Вот. Коротше, покидайте мені ще якісь ті, як вони, подарунки. О, Валера, дякую. Але киньте, ні, краще, киньте вогники, будь ласка. Вони коштують теж одну копійку, як трояндочка. Але мені ті вогники треба. Мені треба 18 вогників зараз, срочно. Патка, пота. О, Діана. О, баба, дуже дякую. Спасибі. Муа. Вот так надо робити. Молодець, спасибі. Яна, дякую, Валера, бомба. Давайте я вам ще щось поставлю, якийсь, коротше, ще якусь ціль. Ще ту ціль доб'ю, напевно, і тоді той. І тоді буду йти. Скільки коштує корона? Мені тут пишуть, що можна поставити одну корону. Вона ж дорога, напевно. Чекайте. Не бачу я щось тої корони навіть, якщо чесно. Ай, пофігу. Давайте шоколадку. Давай фотку голову постав. Ага, та, дійсно. Та, блядь, голу фотку і потім. Потім мені буде жопа. І тобі, Діана, теж, тому що це твоя ідея була, поняла? Так що, якщо мене вб'ють, то нас типу двох з тобою вб'ють, відповідаю. Коротше, кидайте мені тепер шоколадки. Вони теж по одній.
Бить не потрібно. О, дякую, Яна, за шоколадку. Спасибі. Муа. Так. Ой, Каріна, я що? Йо, які люди. Знайомишся? Ні, не знайомлюся, вибачаюся. Привіт, Каріна. Які люди? Скільки років? Скільки зим? Ми не бачились, не чулись. Коротше, дівчина, привіт. Я в шоці. Хто мені написав? Йой-йой-йой. Може, ти трошки тут офігіла, Каріна? А Діана знайомиться? А Діана тим більше не знайомиться. Діана – ні. І ні Каріна, ніхто не знайомиться. Ну, я не знаю, може, Каріна знайомиться. Ну, ні я, ні Діана – ні. Маю гарних подруг, але вони всі зайняті. Треба теж зустрітися, ні? Чесно? Я тільки за. Я тебе не бачила з 2 серпня. 2-го. Каріна не знайомиться, все, всі поняли. Коротше, ніхто не знайомиться. Тут взагалі, типу, ну, дівчатка вже всі зайняті, тому все. Крім мене, але я просто не знайомлюсь. Не фартить. Ну, можливо, потім якось пофартить. От, коротше, дайте мені ще шоколадку, мені треба шоколадка. Не фартанула, пацане. Вартас, щось таке знайоме. Назар Вартас, мені здається, я тупо знаю звідкись. О, дякую, Валера. А потім вже буде пізно. Ну, та не знаємо, не знаємо. Все, йдемо, йдемо. А коли і куди, я тільки за. О, муа. Валера, спасибо, просто... Кайф. Молодець, Валера. От, ну, от видно, що... Ну, а де тебе стільки монеточок? Де тебе набрав? Давайте ще щось... Я, може, якусь ще одну ціль поставлю. Мені сподобалось. Давайте. Ну, давайте, давайте. А панду мені хтось кине? Я вже замахалася, вже тебе не бачите. Та ти взагалі офігівся. Валера бережить монетками. Може, скучила трохи, ні? Я? Звісно. Я тобі кажу, від 2 серпня не бачити тебе, не чути тебе. Ти в мене якась дуже зайнята жінка, тобі не здається? Я думаю, що, типа, трохи офігенше. От чесно. Я пропоную, що нам треба піти на кальян і випити дуже смачний коктейльчик в цьому, в фешені. М? Або в молоду зелену, піздаті апероль. Просто, ахуй. Я думаю, що так треба. От. Хіба я проти? Не думаю. А ти мене зайнята, що тобі кажу, від тебе ні слуху, ні духу, а ти ще до мене зараз тут от, змущаєшся на мене щось.